маю за честь представити своє коротке дослідження у вигляді доповіді. Власне, долі людей, які опинилися в жорстоких реаліях поствоєнної комуністичної дійсності, дуже часто були зруйнованими та розбитими в залежності від обставин, в яких вони опинились, та чи інша особа. Складними можна назвати життєвий шлях тих осіб, які через незламність у своїх поглядах, що протирічили загальноприйнятим нормам та ідеям комуністичної влади, були приреченими на цькування, арешти, допити або ж довголітні скитання у тюрмах. Однак не менш трагічним є долі осіб, які таємно співпрацювали з структурами радянських спецслужб протягом багатьох десятиліть. Для будь-якого історика всі ці обставини життя окремих людей були увійні таємницею, адже не було ніякої можливості осягнути архівних документів. Лише після відновлення незалежності в Україні в 90-х роках минулого століття в центр уваги дослідників потрапили багато джерел, які дозволили дати об'єктивну оцінку важкій і часто трагічній долі жертвам комуністичної системи. Зокрема, цінними є документи з архіву СБУ, ряду обласних архівів, які знаходяться на території Західної України, документи, представлені у вигляді архівно-кримінальних справ, агентурних довідок, спецповідомлень та іншої класифікації документів. Отож, у роботі з документами не можна їх досліджувати у відриві від тієї конкретно історичної реальності, в якій вони виникли. Крім того, у дослідженнях варто зважати на наукову джерелознавчу критику, адже багатоступеневість переказу в документах фактів та подій, неконтрольованість деяких ланок та цензурних фільтрів у представленні історичної інформації нерідко призводять до ситуації, коли важко встановити ланки, що призвели до перекручень фактів у джерелах. Слід також врахувати можливість впливу цензури на кшталт деякої інформації в окремих історичних періодах. Серед об'єктивних перешкод особливу небезпеку для наукового аналізу документів становить особиста упередженість або ж ідеологічна заангажованість історика. Відомо, що в ситуації конфлікту із навколишнім середовищем людина здатна обирати для себе певну модель поведінки для того, аби запевнити своє існування в несприятливих та некомфортних для себе умовах. Перед таким вибором постало і духовенство Греко-католицької церкви. Що робити? Відкрито протистояти радянській владі і боротися за можливість збереження своєї віри в умовах катакомбної церкви, чи демонстративно піти на співпрацю, приймаючи умови фактичної зради, погоджуючись з фактом псевдособору 1946 року. Однак, крім цих двох можливостей, реальною була ще й третя – таємно погодитись на співпрацю з спецслужбами, сподіваючись таким чином врятувати себе і близьких людей, які опинились під загрозою знищення. Отож, моделі поведінки у кризовій для церкви ситуації всіх трьох духовних постатей Греко-католицької церкви, отця Гавриїла Костельника, Йосипа Кладочного та Миколи Хмельовського, є різними та цілком несподіваними, неспівставними між собою. Вони особлюють різний спосіб поведінки священників та мирян, які у минулому столітті зіткнулися із важким вибором, опинившись в реаліях тоталітарного радянського повоєнного минулого. Отже, першим пропоную розглянути компромісну модель поведінки отця Костельника, як відкриту співпрацю з більшовиками. Професор Львівської семінарії та Богословської академії отець Костельник після повернення Червоної армії в 44-му році до Львова вирішив свідомо піти на співпрацю з органами КГБ. Тоді він отримав від комуністичних спецслужб завдання організувати та провести Львівський псевдособор, який начебто декларував бажане та довгоочікуване приєднання Греко-католицької церкви до структури Російської православної церкви та ліквідував Брестську унію. Берестейську унію. Варто зазначити, що протягом першої окупації Західної України, це 39-41 рік, органи КГБ намагалися схилити Костельника до співпраці. Проте тоді це було безуспішно. Можливо, навіть таким чином можна пояснити смерть найменшого сина отця Костельника, Богдана, який був розстріляний в 41-му році в тюрмі у Львові, в тюрмі на Замарстинові. В 46-му році, після завершення плану ліквідації Греко-католицької церкви, Костельник повільно віддаляється від громадського та релігійного життя, стає непотрібним для органів безпеки. Він щоразу частіше піддає різкій критиці поведінку православних священників, що зафіксовано у доповідних записках спецслужб. Зокрема, робиться у своїй книзі «Священник наших часів», яка була написана в 46-му році, але через радянську цензуру так і не була опублікована. Видається, що отець Костельник переживає загальне розчарування та, на жаль,
та жаль за вчинене. А КГБ постійно звинувачує його в зраді ідей православ'я, закидає пропагування націоналістичних ідей, прихильності до гітлерівських військ в часі німецької окупації та інших речей. Напередодні дня смерті отця Костельника була знята охорона КГБ, а 20 вересня 48-го року він був застрелений у Львові по дорозі додому з храму невідомим чоловіком, який виконав два постріли в голову священнику і, втікаючи з місця події, за кільканадцять метрів сам пав мертвим. Радянська пропаганда стверджувала, що атентат здійснила особа, яка належала до підпільного націоналістичного руху, подаючи при цьому фіктивне ім'я вбивці – Василь Паньків. Однак більш правдоподібно, що Костельника застрелив представник спецслужб, який під час своєї втечі був ліквідований іншим агентом КГБ. Відповідно, деталі смерті Костельника довгий час були оповиті таємницею, замовчувалися зі сторони комуністичної влади. Співпраця отця Костельника з органами КГБ тривала близько 4 років, до моменту його смерті. Оскільки кримінальна справа на отця Гавріла Костельника не була заведена, то можна лише оперувати свідченнями, які зафіксовані, як правило, в агентурних довідках та кримінальних справах інших греко-католицьких священників. Агентурні справи, такі як Возрожденці і Ватіканці, нам проливають світло на багато моментів життя Костельника. З аналізу цих документів стає зрозумілим, що органи безпеки контролювали всі розмови та вчинки Костельника та його соратників, побоюючись найменшого прояву неслухняності з їхнього боку. Найбільш ймовірною основною причиною згоди на співпрацю для Костельника з органами КГБ швидше за все було його прагнення до самореалізації та кар'єрного росту, а не через ідеологічні чи релігійні переконання, або з причини побоювання за власне життя чи членів своєї сім'ї. Костельник був дуже амбітною особистістю, а його довголітня праця у цьому напрямку увінчалася неабияким успіхом в науковій сфері. Отже, видається, що Костельник плекав внутрішню мрію стати відомим лідером у слов'янському світі, йдучи свідомо на співпрацю з радянськими органами. Пропозиція комуністичної влади стати ключовою фігурою в поєднанні двох церков пробудила у Костельника почуття відповідальності за завершення великих справ у житті церкви і народу. Відчуваючи потребу виконання високої місії, Костельник, мабуть, сподівався, що перейшовши в російську православну церкву, він таким чином зможе уберегти духовенство і вірних греко-католицької церкви від арештів, переслідувань і депортацій. Можливо, він також прагнув врятувати віруючих від тотальної втрати віри у Бога в умовах войовничого атеїзму. І саме у цій боротьбі могли б допомогти йому добре освічені священники, які перейшли з греко-католицизму, змогли б офіційно та без перешкод завершувати душпастерське служіння серед вірних. Важливо, що з дослідження архівно-кримінальної справи Йосипа Кладучного стає зрозумілим, що саме отець Костельник повідомив священникам Йосипу Кладучному та отцю Котєву список імен греко-католицьких священників, які погодились на перехід до російської православної церкви. Така інформація давала шанс тим священникам відкликати своє рішення, адже оці, які не підтримали собор, вони всіляко намагалися переконати тих, котрі намагалися вже, мали намір підписати документ. Часто саме так і траплялося. На потребу збереження вірності греко-католицької церкви не тільки впливали перестороги зі сторони єпископату та від членів капітули, але й конкретні погрози зі сторони військових УПА та членів унівського підпілля. Щодо характеристики отця Йосипа Кладучного, можна стверджувати про його адаптаційну модель поведінки, таємну співпрацю з комуністичними спецслужбами. Якщо Костельник відкрито та публічно заявив про своє рішення співпрацювати з радянськими спецслужбами та доклав при цьому усіх зусиль, аби підтвердити на практиці свій вибір, то поведінка отця Йосипа Кладучного в обличчі небезпеки була радше позицією пристосування, тобто адаптації до існуючого режиму. Отець Кладучний таємно погодився на співпрацю з КГБ, намагаючись якнайдовше створити бажану ілюзію покірної зради інтересів церкви та своїх переконань. З протоколів допиту Йосипа Кладочного дізнаємося важливі факти з його біографії. Починаючи з 31-го року, він є довіреною особою митрополита Андрея Шептицького. З 32-го року він призначений військовим капеланом для політв'язнів у тюрмах Польщі. Саме там він встановив контакти з Бандерою, Лебедем та Шухевичем, які перебували на той час ув'язнені, і саме завдяки цим знайомствам Кладочний також вважався довіреною особою серед українських націоналістів. У 1939 році митрополит Шептицький, маючи високе довір'я до Кладочного, за допомогою ОУН нелегально послав його до Ватикану для зустрічі з папою Пієм
XII та кардиналом Тесераном, аби проінформувати про стан греко-католицької церкви на Галичині. Знаходячись на території Польщі, Кладочний збирав інформацію про економічну та політичну ситуацію, про заходи німецької окупаційної влади, діяльність польських підпільних націоналістичних організацій та діяльність унівського підпілля. Контакти з ООН він продовжував підтримувати та розвивати. В 41-му році за дорученням Андрея Шептицького та з допомогою підпілля ООН він нелегально переїхав до міста Києва і там проводив активну релігійну діяльність серед представників православного духовенства, схиляючи їх на перехід в лоно греко-католицької церкви. А займаючись також збором інформації про стан окупованої німцям Східної України. Восени 42-го року рішення митрополита був призначений капеланом у дивізії СС Галичина та працював серед осіб, яких вивозили на примусові роботи до Німеччини. Наприкінці 42-го року Йосип Кладочний за вказівкою митрополита Шептицького організував та взяв участь у переговорах унійців з представниками польського націоналістичного підпілля з метою об'єднати спільні зусилля у боротьбі проти окупаційної влади. В 44-му році, входячи до складу дивізії Галичина, він взяв участь у битві під Бродами, де отримав поранення і переховувався в резиденції Шептицького. Після смерті митрополита в 44-му році отця Кладочного призначають секретарем його наступника Йосипа Сліпого. Кладочний підтримує систематичний зв'язок з греко-католицьким підпіллям та особисто з лідером підпільної боротьби архімандритом Клементієм Шептицьким, виконуючи його важливі доручення. З протоколу допиту з'ясовується, що як впливову особу в греко-католицьких політично-релігійних колах спецслужби арештовують отця Кладочного ще восени 45-го року. Проте одразу після затримання та проведення нічного допиту підозрюваний Кладочний дає згоду доносити всю важливу інформацію органам спецслужб, після чого його одразу відпускають на волю. За ним закріплюють інформатора, якому він має доносити всю інформацію. Однак 17 травня 1947 року, через два роки після першого арешту, на отця Кладочного все-таки заводять кримінальну справу після того, як у спецслужб підтвердились підозри у тому, що завербований агент замовчує перед ними багато цінної та важливої інформації, як також протягом довшого часу офіційно не підтверджує своє слово рішенням перейти у лоно Російської православної церкви. На сторінках кримінальної справи отець Йосип свою поведінку слідчому пояснює тим, що він далі продовжує цінувати греко-католицьку церкву, залишаючись її священником, а також не доносить на окремих духовних осіб, оскільки побоюється, що їх арештують. Особливо цінною Кладочний вважає свої близькі стосунки з родиною Шептицьким, тому не відважується спричинити їм кривди через надання спецслужбам деталей їхнього життя. Варто зазначити, що над отцем Йосипом Кладочним проводяться щодня по декілька допитів. Переважно вони відбуваються в нічний час, що означає не що інше, як те, що над процесом розколювання священника спецслужби працювали посилено. В архівній кримінальній справі зазначені всі деталі допиту, а також те, що отець Йосип давав вичерпні свідчення про все, що відбувалося в його житті та житті релігійних та політичних соратників. Він у деталях розповідає про свою поїздку до Ватикану у 39-му році, безпосереднє знайомство з окремими членами ООН під час подорожі, про допомогу ООНівцям йому нелегально перетнути кордон та інші речі. Варто зазначити, що отець Кладочний детально розкриває всі подробиці під час допитів, називає багато прізвищ, представляє спеціальні паролі, а на закінчення дає обіцянку наступного разу детально ще вичерпніше розповісти про всі свої зустрічі та контакти з націоналістичним підпіллям та представниками Ватикану. На основі допитів, занотованих у кримінальній справі, стає доступною інформація, що Кладочний не приховував своєї співпраці з націоналістичними організаціями, адже сам вважав себе свідомим патріотом та прихильником ідей самостійної України. Йосип підтверджує теж, що їздив в східні області України для місіонерської праці та заради поширення греко-католицької церкви за межами Галичини. Незважаючи на тісну таємну співпрацю з органами КГБ, Кладочного все-таки було засуджено та ув'язнено в таборах ГУЛАГу на Воркуті, де він протягом 1947-56 років відбував покарання. Після повернення, починаючи з 59-го року, він працює вантажником на швейній фабриці, а в 80-му році Кладочний постригається у студентське монашество, а 14
13 вересня 1994 року помирає у Львові. Співпраця Кладочного була цінним здобутком для органів безпеки більшовицької влади, адже саме він належав до тих, хто був наближеним до оточення родини Шептицьких та особисто до митрополита Андрея. Вибір отця Кладочного бути підпільним агентом КДБ зображає всю складність тогочасної ситуації і демонструє слабкість людини перед безжальною репресованою сталінською політикою. Конфронтаційна модель поведінки зображена на прикладі архівно-кримінальної справи отця Миколи Хмільновського. Тому що непересічною він був особистістю. Він в боротьбі за збереження греко-католицької церкви, його можна вважати одним з найбільш активним тим, хто не погоджувався на тогочасні історичні реалії. Його особу можна вважати поєднавчою ланкою між керівниками українського визвольного руху і греко-католицькою церквою, яку не зламав більшовицький терор, незважаючи на 70-літній вік отця Хмільовського. На нього було зібрано компромат, зведено кримінальну справу, яка складалася з 5 томів, починалася з 50-го року. Його було вислано як в'язня до Володимирської тюрми у Росії. Інформація з кримінального провадження Хмільовського підтверджує незламність та категоричність підсудного у спробі схилити його на перехід до православної церкви чи співпрацю з спецслужбами. Я би могла ще багато розповідати нюансів і не менш цікавих і важливих, бо особа отця Хмільовського є надзвичайно яскравою. І героїчною, можна так сказати, і це не буде упереджене ставлення, але це буде власне об'єктивне розслідування його кримінальної справи і документів. Лишень хочу сказати і наголосити на тому, що в період вже підпілля церкви отець Хмільовський був очільником підпільної церкви, оскільки він входив до капітули, і оскільки попередніх трьох членів капітули було арештовано, очолив отець Хмільовський протягом деякого короткого, але терміну греко-католицьку церкву. Варто наголосити, що своєю діяльністю вже під час підпілля він проводив таку допомогу для всіх, хто був мав такі ущерблення або небезпеку для свого життя. Він з отцем Кладочним виготовляли підпільні фіктивні документи для перетину кордону, і таким чином вони зумовили зберігання ще декілька десятків життів, як серед духовних осіб, так і серед осіб їхніх родин. Ще важливо, що я хотіла сказати, і я розумію, що в мене вже бракне часу, але я мушу наголосити на тому, що ці всі справи часто були сфабриковані, і ми не можемо про це замовчати, чи не можемо сприйняти це історичне джерело як достовірне на 100%, оскільки це взагалі вимагає окремого історичного дослідження, власне, яким чином формувалися документи в радянських органів, які мали обвинувачувальний вирок. Єдине, що хочу сказати, бо дуже яскравим є довідка про обшук помешкання отця Хмільовського. Коли знайшли підручник, не підручник, а книжку «Історія України» Дорошенка, Горського «Холодний яр», а також дві газети «Поступ» і «Діло». Не менш яскравим, але на що вони дуже наголошували в декількох справах, був тризуб. І як був підписаний, що це був націоналістичний символ. І, власне, це була причина арешту отця Хмільовського як першопочаток заведення на нього кримінальної справи. Проаналізувавши кримінальні та агентурні справи священників, можна окреслити різні моделі поведінки у конфлікті з більшовицькою владою, компромісну, адаптаційну та конфронтаційну. Слід зробити певні висновки. Радянські спецслужби були надзвичайно зацікавлені в співпраці духовенства греко-католицької церкви, особливо з людьми, що були близькі до митрополита Андрея Шептицького. При цьому у пропозиціях щодо вербування спецслужби відзначалися гнучкістю, пропонуючи об'єктам різні моделі співпраці – від таємного агента до відкритого переходу та позиціонування себе по стороні православного духовенства. Будь-яка співпраця з органами КГБ для греко-католицького духовенства була пагубною пасткою, без можливості відкликання свого підпису у співпраці. Таке твердження верифікується досвідом, який підтверджує трагічна і безглузда смерть отця Костельника з рук більшовицького агента, або ж оголошення радянським судом обвинувачувального вироку та ув'язнення для отця Йосипа Кладочного.
Отож, кожному без винятку священнослужителеві Греко-католицької церкви у повоєнні роки довелося зробити надзвичайно важкий життєвий вибір, який вирішував не лише його особисте подальше життя, а й долю цілої церкви. Подекуди значну роль у прийнятті рішення духовними особами відігравав людський фактор – страх, тортури, залякування, що спричинило різні моделі поведінки у духовних осіб. І на тому я хочу завершити, хоча б я могла дуже багато розповідати, бо ці справи складаються одна з симитумів, одна з трьох, деяких інших греко-католицьких священників мають не менше точно як три томи справи, і вони як така книга життя, але разом з тим як надзвичайно захоплюючий детектив про правду, яку пережила греко-католицька церква в 20 столітті. Дуже дякую і перепрошую.